Привіт всім! Буквально вчора в ефірі телемарафону речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко заявив, що вони зараз працюють над тим, щоб повертати чоловіків, які виїхали за кордон в Україну. Друзі, підтримайте це відео лайком, підпишіться на цей канал, зробіть репост і залиште коментар. І в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь, щоб знати більше. Українські чоловіки, які намагаються незаконно покинути нашу країну, у країнах Євросоюзу притулку не отримають. Їх відправлятимуть із Європи, причому займатимуться цим іноземні прикордонники, припиняючи спроби перетину кордону. Депортація українців здійснюватиметься на прохання української влади. Ми від початку повномасштабного вторгнення співпрацюємо з нашими колегами з ЄС та Молдови, щоб протидіяти будь-яким спробам незаконного перетину кордону. Дехто намагається просити одразу статус біженця, але підстав для отримання такого статусу у них немає, сказав Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ми вже неодноразово чули подібні заяви, але на даний момент поки що якогось такого явного механізму, закону немає. Плюс це не може бути тільки закон України, це має бути погоджено з тими країнами, де є українські чоловіки. Це має бути узаконено на тій самій території, де вони перебувають. Чи це Польща, чи це Італія, Іспанія, Англія, Португалія і інші країни. І тоді тільки це може бути можливо. В даному випадку тут може мова бути хіба що про те, що на кордоні вони будуть не пропускати тих, хто незаконно виїжджає. Ну це і так відбувається. Але ось повернути з-за кордону чоловіків, які вже виїхали, навіть незаконно, це досить складно, тому що якщо чоловік виїхав незаконно за територію України, він порушив українське законодавство, а не польське чи будь-якої іншої європейської країни. А так, щоб депортували українця з території Європи, потрібно там порушити законодавство, тоді тільки по рішенню суда може бути депортація. Тому тут, напевно, що вони ще над цим питанням будуть працювати, і то не буде вже завтра-післязавтра, хоча ось такі заяви лунають, і то все частіше і частіше. Друзі, що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Поставте лайк цьому відео, зробіть репост, і, звичайно, щоб підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Україна 100% переможе!